Чуєте цей шелест торбинки, легке биття колес по асфальту і подих теплого осіннього ранку. Аж сльози на очах від всього розкішества. То це, шановні, торбинка з пекельними вершками. Зібрала для вас ці цікаві, а може не дуже, кому як, новини за останній тиждень або місяць. А там у нас Павдеді не сів, а підприсів. Тейлор Свіфт, у якої друге ім'я від нешанувальників, Ніколи не чує і пісені не розумію такої популярності. побила рекорд Адель, який вона тримала 10 років. А Netflix працює потужно, просто видає одну документалку за іншою. І якщо в фільмі про шоу «The Biggest Loser», перше джерело наших зважених та щасливих, учасники розповіли всю правду про цей триндець зі схудненням, то фільм про Вікторію Бекхем, який мав бути відповіддю на попередній про її чоловіка, настільки не сподобався критикам, да і багатьом шанувальникам, що вони прямо образились на нашу Віку. Тож подивимось, що там за неподобство не знімала. А ще зовсім трошки про тижні чого? Моди. Правильно. Подивіться, він у туфлях з крокодилячої шкіри. Зупинятись на цьому не будемо, скажу лише, що там було на що подивитись. Від розкішного космічного Шанель до бабусиних фартухів від Міу Міу. Не крокодилячі туфлі, звісно. Але шок був у всіх круасанів в Парижі. Покажи, знімай туфлі. Ну, а Кайлі Дженнер тепер і співачка, і акторка. Одаком. Так що запрошую вас до перегляду, бо ви на каналі Mushroom TV. І якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Я вам все розкажу. Так, звісно, ми прості люди з робочого класу. Кажи чесно. Я кажу чесно, Кажи чесно. На якій машині тато возив тебе до школи? у мого тата... Ні, конкретно. Мій тато... Яка машина? Відповісти не так просто, бо... На якій машині ти їздила з татом до школи? Гаразд, у мого тата був Роллс-Ройс. Дякую. Це всім відомий вірусний епізод з документалки 23-го року про Девіда Бекхема, де Вікторія трошечки прибрехнула, ну або добре не договорила правди про своє дитинство. Тут в 4 серіях нам розповіли про шлях, становлення і приватне життя одного з найвідоміших, і що ж там, найвидатніших футболістів нашого часу. Бекхем бачить, що Саліван вийшов з воріт. Неймовірно. 21-річний Девід Бекхем забиває гол, що може стати одним з найкращих голів епохи. Про нього говоритимуть ще дуже довго. Серіал про Девіда Бекхема, до речі, дуже класний. Рекомендую до перегляду, хто ще не дивився. Так от, звісно ж, Вікторія хотіла реваншу, і вона його отримала. У вигляді 3 серій про себе. І в 25-му році вийшла історія самої Вікторії Бекхем. Я Вікторія Адамс. Мені 19. Я з Гертфордшира. Значить, по-перше, особисто я вважаю Вікторію такою, знаєте, футбольною Кім Кардаш'ян. Те, що Кім зробила зі своїх стосунків і свого життя бренд, те ж саме по факту зробила і Вікторія, перетворивши, скажімо, просту сім'ю футболіста-мільйонера на сім'ю бренд. По-друге, сама Вікторія стала таким прям обличчям і фігурою цієї сім'ї в буквальному значенні. Thank you very much. По-чесному, я чекала такого чогось цікавого, відвертого, такого прикольного, дівочого, творчого, ну от такої класної перчинки. Такого, що ніхто ще не знав про неї. Ну, але вийшло, як вийшло. Ну і забігаючи наперед, єдине, що мене тут вразило, це те, як виглядає подруга Вікторії – Єва Лонгорія. Пам'ятаю, як жінки віталися. Привіт, я дружина такого-сякого. А я питала, а як вас звати? Усі кажуть, нащо тобі робота? Твоя робота – підтримувати чоловік. Виглядає вона просто неймовірно, чудово, розкішно. І от
відчуваю прям екстрасенсорно, що Єва таки сходила до чарівного хірурга Кріс Дженнер і Лінсі Лохан. Ну, ви подивіться, ну це ж просто щось на пластично-хірургічно потужному. Я на неї дивлюсь, розумію, що це Лонгорія, але водночас і не впізнаю її. Ну, от, типу, що вони там роблять? Куди? Натягують. Значить, про серіал. Пам'ятаєте ото кулінарне шоу Меган Маркл? Його критикували за те, що там всі актори, у кожного своя роль і свій сценарій. І от у Вікторії акторів не було. Там дійсно все по-справжньому, друзі, рідні, підлеглі, фешн-ікони. Так, все супер зрежисоване. Кожне слово вивірене сценаристом. Але от в загальному мені сподобалось. Thank you very much. Чисто так, ну, типу, глянути і забути. І дійсно в кінці було те відчуття, що тобі чогось не додали, не договорили. Давай по новой, Миша, все. Першу серію Вікторія розповідає про своє дитинство, про неприйняття себе, про те, що в школі танців їй постійно говорили за зайву вагу. І потім вона потрапила на прослуховування до Spice Girls. Ми мали заспівати пісню. Звісно, всі обрали пісні Мадонни. Я обрала «Mein Herr» з Кабаре. Ну і тут вона цього не приховує, все її життя розвернулось на 180 градусів. Серед нас немає ледачих, і ми хочемо потрапити до Smash Hits і до Top of the Pops і тому подібне. Раптом я стала популярною. Чи мені весело? Ще як весело. Мені справді весело. Дуже весело. Вікторія дуже шанобливо, з повагою говорить про гурт і те, що завдяки йому вона зараз там, де вона є. Саме з нього у неї почалась ось ця така любов до фешену, бо дівчата не цікавились модою, і Вікторія спокійно могла витрачати костюмний бюджет на себе. Ну, молодець взагалі. І саме тому вона і стала тою самою Posh Spice, такою крутихою в Гуччі. Також вона розповіла, як була в шоці від того, що її запросили на показ в Париж і прислали прям приватний джет. А потім оце все, модні фотосесії, шоу, тури, інтерв'ю, весілля з Бекхемом, легендарна і вже культова фотосесія в фіолетових костюмах, а потім хоба-хоба і гурт Spice Girls перестає існувати. От і все. Але все ніби сповільнилось. Мені було самотньо. Я тоді думала, Господи, мене ще хоч раз посадять у літак і повезуть на фотосесію. І я увесь час думала, чим мені зайнятися. Ой, ну що ж тут уж. Всі ми, знаєте, іноді як Віка, скільки б років не було, а все одно ніт-ніт, та й замислишся. Ким я хочу стати, коли виросту. Так що її відчай цілком зрозумілий. Ну а медіа в ті часи, особливо в ті часи, на початку нульових просто дай дороги когось знецінити, обісрати і просто втоптати грязюку мордякою. Чи зірки є новою аристократією? А Вікторія Бекхем – це в нас нова... Я не вважаю, що Вікторія Бекхем нова хто завгодно. У неї вже такий зношений вигляд. Разом вони щось більше, ніж просто складові. Він фантастично талановитий, а вона любить вдягатися. Бекхем чудово робить свою справу. Мадам Бекхем іде поруч практично гола і затьмарює його. Виходить на перший план, а вона просто звичайна сучка. Вікторія! Ну і так, звісно, це робилось виключно з жінками, які працювали в індустрії, of course. Тож медіа і довели Вікторію так, що вона для них перестала посміхатись взагалі. Вікторія, усміхнися. Ти можеш проявити якусь емоцію? Усі думали, що я невдоволене стерво, бо не всміхаюся. І вони не помилялись. А потім, в 2008 році, за допомогою інвестицій свого чоловіка, вона відкрила бренд Вікторія Бекхем. Ну і логічно, що в світі великої, да і невеликої моди її, в принципі, ніхто ніяк не сприймав взагалі.
Коротше, то клеїлось у неї, то не клеїлось, то визнавали її, то не визнавали. Оці всі гойдалки модно-емоційні. І врешті-решт сама Анна Вінтур прийшла на її показ. Потім знов провал, борги, медіарознос, їй стає взагалі погано від цього всього. Ще й Девід, із-за неї фактично в боргах. А колись, до речі, саме Вікторія купила їх перший маєток. Бо на початку стосунків саме вона заробляла більше Девіда. Так і от як тепер і кожен раз просити гроші у чоловіка. А потім вони знайшли інвестора, все пішло знову вгору. І от остання серія – це підготовка до шоу, яке було по масштабам просто найбільшим, найграндіознішим за всю історію її бренду. Сценаристи і продюсери маринують нас цілу годину. О Боже, а якщо піде дощ, що робить? А буде шоу чи не буде? А грязюка, а мокрі моделі, а намет для глядачів, а що, а як? Все пропало. Давай по новій. І це, чесно, от прям бісило, бо всі ж розуміють, що шоу буде, все вийде, його вже показали, до речі, до цього. Всі моделі пройдуть, всіх від доща накриють, якщо треба, то висушать. Я вважаю, що такі сценарні інтриги – це якийсь же пережиток минулого, чесно. Але це ще не все. Зараз про головний хейт в її адресу. Хочеш шоколаду? Хочеш шоколаду? Я не їла шоколад з 90-х і зараз не збираюся. Так, саме нерозкриття цієї теми дуже сильно вибісило всіх. Це тема, яка йде червоною лінією через все її життя. РХП. Вона про це сказала одним реченням. Так, я маю розлади харчової поведінки. Все. Слухайте, тут я абсолютно розумію небажання говорити про це, бо очевидно і без її зізнань, що у неї з цим проблеми. Це не дуже приємна тема для обговорення, тим паче, якщо, будемо відвертими, вона її ніяк, прости господи, не пропрацювала. Тому що вона про це буде говорити? За всі 3 години відео видно, що Вікторія дуже вразлива, піддається емоціям. Вона там часто торкається волосся. От знаєте, іноді хотілося прям крикнути: «Да, Віка, вспокойся, це в тебе добре». І оце б нічого, це її здоров'я, її життя, якби їй самі вирішувати, як його жити. Але це ж все бачить її донька. Прекрасна, мила, ніжна Харпер. Я кажу, Гарпер, кожного дня іди за своєю мрією і будь такою, як є. Маю надію, що все ж таки Харпер омине ця історія з розладом харчової поведінки, бо то страшне, ще й для підлітка. До речі, дітей вони з Девідом обожнюють. Харпер так взагалі батькова принцеса. Ти можеш зробити бутери з сиромашинкою, і ми тобою пишатимемося. Чесно кажучи, бутери з сиром мені не надто вдаються. Це правда. Але це не важливо. Так, не вміє вона готувати. Ми це не засуджуємо. У них там і без сендвічей весело, знаєте. Гаразд. Хочеш це взяти в машину? Хочу, але що як розплескаю? Отож бо. Ну що, ризикнеш? Налий в дитячу чашку з соломинкою. Краще було б поставити крапельницю з вином, чесно. І бачите, він таки взяв ті стаканчики. А що їм? Так, для блиску очей, чом би і дам. Так що тепер, шановні, ми знаємо, що вони там всі п'ють з тих стаканчиків. Жива вода, цілюща. А сенсації, то єдине, що ми дізнались, так це те, що Девід Бекхем супер пунктуальний. Днями ми були на дні народження і прийшли раніше за іменинника. Це просто ганьба якась. Ми були там раніше, ніж прийшли офіціанти. Отже, друзі, нічого аж такого цікавого, але знято дуже красиво, картинка супер, сценарні лінії супер, драматургія поставлена, багато таких ностальгічних кадрів, приємно подивитись, от реально. Згадати нульові, ось цей розквіт Spice Girls. Нормальне 3-годинне відео з ароматом дезодоранту, пам'ятаєте? І це, знаєте, не 3 години інтерв'ю з Київстонером, так що дивитись можна.
Більше 10 мільйонів людей дивились фінал. Це крейзі. Я схуд на 108 кілограм за півроку. Я виграв Biggest Loser. Я став чемпіоном світу зі схуднень. Я знав все. Та схоже, що ні, тому що зараз я тут. Що ви побачили перед собою? Це жах. Це наслідки найвідомішого і найпершого шоу в світі про зайву вагу – The Biggest Loser. Саме тут учасники більше 100 кілограмів скидали їх і показували результати щотижня. А через півроку в фіналі оголошувався переможець, який скинув найбільшу вагу. Цей чоловік втратив 108 кілограм, а потім через декілька років повернувся до своїх 200. Чому? Певно, тому що це шоу про що завгодно, тільки не про здоров'я і його безпеку. На Нетфліксі восени цього року вийшло сенсаційне зізнання про жахливу правду найпопулярнішого шоу Америки. Воно знайшло своє продовження в 30 країнах світу. У нас це «Зважені і щасливі», які, до речі, повернулись на наші екрани після довгої паузи. І це той ще підпис десь і колізія, бо такі шоу треба заборонити по всьому світу і не згадувати про них ніколи. А людям з проблемами ожиріння надавати нормальну, доступну медичну допомогу і догляд. Так от, The Biggest Loser. Тут навіть від самої назви вже тхне не дуже приємно. Бо це така гра слів, де лузер перекладається як невдаха, а у контексті шоу це як той, хто втрачає, в даному випадку вагу. І виходить, що ти або найбільше невдаха, або той, хто найбільше втратить. Кожен розуміє по-своєму, але от саме тут вже проявляються оці зачатки бодішеймінгу, розумієте? О, ти чудово виглядаєш, а на телебаченні ти навіть трішки повніша, трішки об'ємніша. І як ти ставишся до того, що, можливо, через цю повноту ти не зможеш отримати певні ролі чи роботу? О, я б не назвала себе пишною, просто я стою поруч із Періс, найхудішою людиною в світі. Поруч із нею будь-хто здаватиметься більше. Мадам, у вас є це на розмір більше? Перепрошую, ми тримаємо тільки перший, третій і п'ятий. Ески. Можете спробувати в Sears, там для таких, як ви. А то всі товсті. Увесь гурт товстий, я товста, ви товсті, ви всі товсті. Так, отут треба розпустити. Ось так, обережно. І, можливо, ми знайдемо трохи додаткової тканини, щоб розширити. Так, тут треба серйозно попрацювати. Якщо чесно, краще почати все з нуля. Добре, тоді знімайся зараз. Так, звичайно. 2003 рік. Медіа тоді працювали без фільтрів і без жодних етичних кодексів. Публічно засуджували, висміювали, зважували і порівнювали буквально всіх. Таблоїди писали, що хотіли і як хотіли. На обкладинках зірки у велюрових костюмах Juicy Couture, заголовки про меджик-дієти і що не їсти, щоб виглядати як Періс Хілтон. До бодіпозитиву ще писати і писати. Люди з реальною проблемою зайвої ваги нікому не були цікаві. Їх не було в рекламі, не було в кіно, не було в телешоу. Їх ніби просто не існувало. А якщо і показували, то це виключно як об'єкт якогось глузування. А що як зробити шоу, де люди худнуть на очах у всієї країни? І назвати це мотивацією? Геніально. Коли я вийшов з тренування, то побачив на дверях чоловічої перевдягальні об'яву. Мені потрібна допомога. Будь ласка, врятуйте моє життя. Людині з ожирінням потрібен тренер. Я прочитав це і одразу зрозумів. Це воно. Це буде шоу. Obese person seeking trainer. And I stared at it and I said, that's it. That's the show. Я вважаю, це ідеальний приклад того, про що говорять ці маркетологи і підприємці. Знайти біль аудиторії і закрити його. Але в даному випадку те, яким шляхом це буде зроблено, то вже питання інше. Так от, в 2004 році вони таки зробили це шоу. Як зараз говорять продюсери в своє виправдання, що вони робили, як робилось. Все. Ніхто не знав, як то знімати, які результати будуть. На шоу було два тренери, такі жорсткі аб'юзери – Джуліан Майклс і Боб Харпер. Джуліан відмовилась від участі в фільмі, а от Боб все розповів. І головне, що нам треба знати про all this shit,
Що найважливіше для схуднення? Дієта. Це всім відомо, але це стає нудним телебаченням. А на таке телебачення ніхто не буде дивитись. А цікаве телебачення – це бачити нас в залі з криками і зривами. Ну, в принципі, так воно і вийшло. На шоу, яке йшло в прайм-тайм, і до якого були прикуті мільйони очей, показували те, як не треба худнути, як не треба над собою знущатись і як не треба тренуватись. Учасники підписували контракти, де цитата «Хоч помри, але організаторів ні в чому не звинуватиш». Там чого тільки не було. І втрата свідомості, і нудота під час тренування, дебільні конкурси, і тиск ведучих і продюсерів перед кожним зважуванням. Щоб дати в кінці тижня результат, учасникам треба було спалювати близько 6 тисяч калорій щоденно перші тижні. Ну, це типу, взагалі... Жопа, вибачте мене. Ну, тут точніше не скажеш. З цілодобовими тренуваннями і літрами води замість їжі, додаючи туди кленовий сироп і лимон. Ну, нормально? Капець. З безпечної втрати ваги шоу не зробиш. Ну, от вам і відповідь. Продюсери не прогадали. Шоу приносило шалені гроші. Після перших сезонів і переможців з величезною кількістю скинутих кілограм лого «The Biggest Loser» стало штампуватись буквально на всьому, що стосувалось схуднення, від фарми і продуктів харчування до спортивного інвентаря. Тобто все перейшло в такий масштабний мільярдний бізнес під брендом здорового життя. Ну і поки всі дотичні боси рахували прибутки, учасники рахували зірвані гормони і панічні атаки. І замотивовані глядачі йшли не до лікарів, а купляли курс тренування з The Biggest Loser. Його білкові коктейлі, порошки. Потім, як виявилось, тренера ще й давали допінг. Там був і кофеїн в таблетках, і типу якісь БАДи, діуретики. Ну, ви зрозуміли. Був скандал, всі від цього відхрещувались. Ну, коротше, що тут сказати? На прикладі ось цього учасника, який спочатку скинув до 100 кілограм, а потім повернув їх, зрозуміло, що ніхто нікому там нічого не навчив. А є і протилежний випадок, де учасниця довела себе просто до анорексії. Коли вона вийшла, там ахірєлі всі. Для мене ці шоу просто якась дика дичина. Тобто свідомо брати хворих людей, обіцяти призи, худнути їх, а потім в кінці тижня, якщо учасник скинув замало, його тупо відправляють додому і роби, що хочеш. Типу, уходиш, ну і чи можливо було би зробити шоу саме для людей і про людей, і їх підтримку, і мати реальний, здоровий результат? Пишіть, що думаєте. Ну, а далі переходимо ще до одного шоу, яке вже завершилось, правда, в залі суду. Бандитів прикривайте! Отакі животи морди понаїдали і бандитів прикриваєте. Так. От Ляшко у нас один такий, розумієте? А система, виявляється, скрізь однакова. Так, навіть в отих Америках. Саме там завершився суд року над Puff Daddy. Всі ми тут його обговорювали, на щось сподівались, але ні. Йому дали всього 4 роки, плюс 500 000 штрафу. Виключно за 2 обвинуваченнями у транспортуванні людей з метою проституції. Тоді як інші гучніші пункти справи – змову, рекет, сексуальну торгівлю – були відхилені або виправдані. І хоч там не було ніяких супервідомих імен в свідках, ну, на що, в принципі, всі сподівались, але все одно те, що почули і без них, шокувало так добряче. Одна Кейсі Вентура чого вартує. Але цей суд перетворили просто на шоу, яке було справді важко дивитись. Потім взагалі підключилась політична повістка і почалось оце все про помилування Трампом, і що він вже витяг Дідю з в'язниці. President Trump says Sean Diddy Combs has asked him for a pardon. I have a lot of people who have asked me for pardons. I call him Puff Daddy has asked me for a pardon. Не було ніякого помилування, ну принаймні не було жодної офіційної заяви про це. Ну, звісно, цей тейк підхватили і рознесли де тільки можна. Якась така фігня, якщо чесно. Якийсь абсолютно туманний проєкт з елементами політики, шоу, влади, піару і грошей. Моя улюблена фраза на каналі – ми ніколи не дізнаємося, що там реально відбувається за лаштунками. Але тут, розумієте, така справа, яка стосується не наших favorite stories про
темний Голлівуд, про конспірологію, про Бійонсе відьму і сатанинські обряди селебриті. Типу, це все цікаво, але, ну, по-чесному, все базується на здогадках, які можна інтерпретувати як хочеш. А тут такі звинувачення, такі реальні свідчення, реальні люди, купа заборонених речовин, зброї і все, типу, так, хрінакс, і від усього виправдали. Ну, такое, звісно. Отже, діді на 4 роки пішов з інфополя. То хоч би відсидів їх всі. Пишіть, що думаєте із цього приводу. Я кажу, затримать бандита. А ми переходимо до музичної частини наших новин. Так, шановні, для тих, хто не знав взагалі, хто така Тейлор Свіфт, показала вам її трошки. Мало лі що, бо говорити зараз будемо про неї. Щодо мене, то я не є її фанаткою, не слідкую за її творчістю, але я не дуже розділяю цього негативу щодо, типу, ну, схріналі вона така популярна. Ну, значить, на неї є попит. І запит, вибачте, її в Штатах слухає, ну, кожен третій, якщо не кожен другий. А це дохрініліон взагалі-то людей. Oh, wow, thank you so much. I just hope that you know how much this means to her. В мене вона асоціюється з Haters Gonna Hate і з тим, що кожна новина про неї – це якийсь рекорд в продажах, стрімінгах, нагородах, топ-чартах, солдаутів на турах. Ну, значить, вона просто з'явилась в той час, коли її творчість потрібна. Так от, випустила вона свій альбом The Life of a Show Girl, і там просто капець скільки всього. Пісень 12, а видань альбому, боже, 38. Різні обкладинки, вініл, компакт-диски, касети, мерч, фільм був. І ще вона знімає на Disney Plus про свій тур. Коротше, ось все, що ви бачите на екрані, це все один альбом, тільки в різних едішенах. Єдине, що вона там додає на вінілах, це вірш, і якщо зібрати всі вініли, то вийде такий віршований пролог до альбому. Це практика нормальна, так роблять багато артистів, щоб підняти і продажі, і порадувати шанувальників. Бо це ж фактично як арт-об'єкт. Якщо ви фанат, то ви скупите все, розумієте? На той розрахунок, ну логічно. Також на тому тижні вона випустила перший кліп на пісню The Fate of Ophelia. До речі, прикольна пісня і кліп. У продажі за перший тиждень нового альбому Тейлор Свіфт побив світовий рекорд Адель, який та тримала зі своїм альбомом 25 майже 10 років. Коротше, фанати цей альбом чекали, і вони його дочекались. Тут все ясно і закономірно. Звідки ж тоді негатив? А його повно, насправді, до ось її цього рекорду по продажам. А якраз саме із-за тих от 38 варіацій альбому. Бо Адель свій альбом 25 видала лише в єдиному виді. І отут я трошки погоджуюсь, вибачте, шанувальники Тейлор, що аж така кількість продажів зумовлена ось цим маркетинговим ажіотажем навколо видань. Ну, правда. А ну, зроби такі продажі з лише одним. Ну, тако. Альбом я слухала. Єдина пісня, яка от чіпляється прямо до язика і потім в голові крутиться, це та сама Офілія. Все. Так що ось цей феномен, реально феномен Тейлор Свіфт, він є.
Так, потужно підсилений маркетологами, але між тим вона своїми текстами, музикою, формою, поведінкою попала туди, де їй місце. Вона свій відгук в серцях слухачів знайшла. Ну тому що? Можу за неї тільки порадіти. Хай їй буде щастя і здоров'я. І всім нам, і ЗСУ. Все. I literally have spent Я буквально витратила дні і тижні, роблячи це. time doing this. Ну, це очікувано, шановні, очікувано. Кайлі Дженнер бере мікрофон. Так. Looking confused and surprised. Все ж таки це мало колись трапитись. Іноді, звісно, хочеться сказати Кардаш'ян Дженнерам «зупиніться». Негайно. Дайте поспостерігати медіа без вас, але ні. Mom. Якщо взяти до уваги, що це промо-кампанія до випуску косметики Кайлі, пам'ятаєте ера Кайлі Кінг? Перші Кайлі Кіт і її синє волосся. То був її зірковий час як бренду, так і самої Кайлі. Тоді вона теж видала невеликий кліп промо. Та чогось мені здається, що в цей раз вона, можливо, захоче співати далі. Ну, хай буде. Шоу ж там. А ще вона знімається в кіно, яке продюсує сама Чарлі XCX. Там взагалі просто girls power. Ну, молодці, дівчата, молодці. У фільмі сюжет обертається навколо молодої поп-зірки, яка намагається вижити серед слави, тиску індустрії та власних амбіцій. Маю надію, що буде щось, знаєте, цікаве. Ну, хоча б дивибільне. Боже, ну вибачте. Так що чекаємо. Сподіваюсь, в Кайлі все вийде, і вона на знімальному майданчику не розгубиться. 3 педалі? 3? В нас ніг не вистачить для цього. Це занадто. Все, шановні, на цьому все. Донатимо, друзі, знайомим, перевіреним зборам, бо війна, на жаль, ще триває, а Росія ще існує. Отако. А мені пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. Дивибільне. Дивибільне. Вибачте, ну як сказати?